Щороку 1 травня громади Соколівки збираються на місцевому стадіоні, аби відзначити День села. Не зрадили традиції і цьогоріч. Щоправда, масові народні гуляння через примхливу погоду влаштували 30 квітня. Дійство видалося цікавим, гучним та веселим. Було воно велелюдним, багатим на гостей, музику, пісні й танці, зворушливі моменти та приємні сюрпризи, усілякі розваги для дорослих і малих. Футбольне поле, обрамлене неповторною живописною природою, стало місцем зустрічі людей різного віку та інтересів. Адже День села в Соколівці з'єднає усіх. Цього дня на святкування з'їхалися жителі з різних куточків Соколівської громади – Острожан, Конели, Конельських хуторів та Медуватої і, власне, чимало соколівчан. Доброго дня, дорогі друзі! Доброго настрою, радісного свята всьому нашому славному краю, нашим прекрасним людям, вам, учасники свята. Добрий день всім, кого сюди стежина привела. Ми будемо сьогодні відзначати чудове свято – День села. День рідного села, де ви з'явилися на світ, де ясні зорі вечорові і вишень білосніжний цвіт. Добрий день вам, славні люди, творці небувалого, світлого дня. Хай поле врожайне вам піснею буде, врожай хай щедрі вам родить земля. Край, де я родився, край мій журавлиний, це перлина над старим збручем. Я спішу до нього, де б не був далеко, похилюсь на батьківське плече. Дякую я долі за своє дитинство, за батьківську ласку, за тепло, за пісню колискову, ніжну материнську, за дитяче щастя, що було. Там, де рідна хата, там, де рідні стіни, там садок вишневий розквітав, там мене чекає вся моя родина, я на цю хвилину так чекав. Там, де рідна хата, там, де рідні стіни, там в саду черешенька цвіте. До батьків підійду, стану на коліна, рідним я подякую за все. А як повернусь я до своєї хати, серце раптом в грудях запече. Дорогий мій батько, рідна моя мати, з любов'ю знов підставлять нам плече. Якщо не дай Боже, на чужому полі я з колін додолу упаду, знаючи, що рідні завжди-завжди зі мною із землі коліна підведу. Там, де рідна хата, там, де рідні стіни, там садок вишневий розцвітав, там мене чекає вся моя родина, я на цю хвилину так чекав. Там, де рідна хата, там, де рідні стіни, там в саду черешенька цвіте. До батьків підійду, стану на коліна, рідним я подякую за все. Чистого поля нам співають жита,
Кожним роком Соколівка стає більш затишною і комфортною. Усі здобутки громади були б неможливими без відданої праці щирих, гостинних, щедрих і талановитих жителів, які своєю самовідданою працею і теплом сердець примножують його славу, зберігають традиції та передають у спадок прийдешнім поколінням. Тож щирі слова подяки і найтепліші вітання на адресу соколівчан з нагоди Дня села висловили усі, хто доклав максимум зусиль, аби святкування вдалося на славу. Шановні мешканці села Соколівка, прийміть найщиріші вітання з нагоди свята Дня села Соколівка. Нехай живе ваше рідне село, народжуються і підростають діти, спокійно і захищено почувають люди похилого віку. Нехай щастя, любов та достаток живуть до кожній вулиці, у кожному домі, у кожній родині. А нашому селу – процвітання, стабільності і розвитку. Тож свято вам, хорошого вам настрою, дорогі односельчани та наші гості. У нас вже 8-й рік поспіль святкується день нашого рідного села Соколівка. Я сам виходець із села Соколівка, тут закінчив нашу середню школу, пішов в армію, відучився в техніку і прийшов, як говориться, розбудовувати рідне село. Велику допомогу у нас надає приватно-орендне підприємство в розбудові нашого села. Як ви бачите, з кожним роком наше село все преобразується і преобразується. І це завдяки нашим людям. Як я вже сьогодні говорив, як виходить 200-250 осіб на благоустрій села, то це дуже приємно. Тому я вдячний всім нашим людям. Це і лікарня, і приватно-орендне підприємство, і садочок, і сільська рада, всі, які, і культура наша, всі, які небайдужі до розвитку нашого села. Тому я всім людям вдячний, тому що разом ми все подолаємо і в нас буде все гарно і красиво. Усім доброго дня. Я думаю, що сьогоднішній день, сьогодні для вас це велике свято. Коли люди збираються на якесь святкування, це дуже приємно. Приємно мені особисто те, що ви сьогодні небайдужі. А якщо люди небайдужі, значить вони вірять у майбутнє. Я хотів би привітати всіх вас з наступаючим святом і сьогоднішнім святом, сьогодні святом Днем села. Я бачу сьогодні
що вже можна назвати повноцінною громадою сьогодні село Соколівка, тому що я бачу сьогодні людей із Острожани, бачив з хуторів, бачив з Конели і бачу сьогодні інших наших гостей. Тому і святом у вас, шановні, бажаю вам саме основне – це щастя і здоров'я. Ви бачите, що сьогодні мені випала доля сьогодні. Замість Олександра Володимировича, який сьогодні знаходиться за кордоном на форумі «Майбутній фермер у Сполучених Штатах Америки». Він передає вам сьогодні велике побажання. Саме найкраще село, яке для нас є, це Соколівка. І ми повинні це поважати, повинні творити, повинні щось змінювати. І я думаю, що наше село повинно бути саме найкраще. Всім і святом, щастя, здоров'я. А на слідуючий рік я знаю, чому прийшло мало людей. Немає лісопетного батальйону. Але я думаю, що на рік ми щось поміняємо. Бо знаєте, коли у хаті щось одне та приїдається. На рік ми щось придумаємо інше. Тому дзвонила до мене Наталя Іванівна, ви знаєте, її лісопетного батальйону. Бажала всім щастя, здоров'я, передайте від мене їм палкий привіт. Ми, каже, завжди з вами. Всім щастя, здоров'я, мирного неба. Пісня вдарить у дзвін, та чи збудить ти приспані душі, що давно скам'яніли, помолитва лише на устах. Пісня вдарить у дзвін, та чи всім через серце зворушить, чи до всіх долетить її голосу зболений птах. Хай будує наш край, не я не чар, не чужинець, я чуже не візьму, ти, будь ласка, мого не чіпай. Пам'ятай, брате мій, пам'ятай, що ти є українець, і в заморських краях, і у хаті своїй, пам'ятай, пам'ятай, пам'ятай. Пісня вдарить у дзвін, розколише нам приспану пам'ять. Чи забули вже, браття, що було, не збулось? Пісня вдарить у дзвін, щоб сказати, є Бог понад нами. Та чомусь забуваєм ми нині про це. Хай будує наш край, не я не чар, не чужинець, я чуже не візьму, ти, будь ласка, мого не чіпай. Пам'ятай, брате мій, пам'ятай, що ти є українець, і в заморських краях, і у хаті своїй, пам'ятай, пам'ятай, пам'ятай. Урочистості святкування додав яскравий патріотичний флешмоб від учнів та вчителів Соколівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Українська символіка і мелодійний танець переплилися віночком справжнього колоритного дійства. Thank you.
З усього видно, що день народження села – подія для місцевих особлива. Щороку людей на святкування в Соколівці збирається чимало. Відклавши усі свої домашні справи, жителі та гості громади охоче зустрічаються на місцевому стадіоні, аби однією великою родиною розділити радість свята, відпочити, як то кажуть, і тілом, і душею. А допомагають їм в цьому місцеві аматори сцени. За моїм селом Діврова тихо помолить, а за нею Яснове стежечка біжить. Я піду на Яснове, як зійде зоря. Яснове, Яснове, ой, щаслива я. І тебе побачу знову, мій коханий я. Яснове, Яснове, зоряні вогні, я в устах твої медові не забуду ні. Яснове, Яснове, нам бунтує кров, не пісня калинова, і моя любов, ти пісня калинова, і моя любов. Є волошки і ромашки, неземна краса, рветься в небеса, а тому, що він промовив, ти навік моя. Яснове, Яснове, ой, щаслива я. Яснове, Яснове, ой, щаслива я. Яснове, Яснове, зоряні вогні, я в устах твої медові не забуду ні. Яснове, Яснове, нам бунтує кров, і моя любов, і пісня калинова, і моя любов. Вже білосніжні сади на Україні розцвітають, а ти до мене прийди, бо лиш весною так кохають, вона підскоки вкраде. Закрутить у своєму танці, та поки сонце зійде, даруй любов своїй веснянці. Хай душа співає, хай душа гуляє, бо весна вже прийшла. Багате, щасливе, уквічене. Минають роки за роками, та не змінюється його головне багатство – люди, що засівають зерном щастя, любові і добра цю благодатну землю. Вони творять і примножують красу і багатство рідного краю. Яке приємне відчуття викликає голос рідної землі, голос трави, голос тиглого колоса, яке пестять руки наших хлібодарів.
І скільки б не сперечались, хто основний хазяїн на селі, а по всьому виходить хліб голова і господар хлібороб. На сьогоднішньому святі хотілося б шанувати людей, які працюють на землі. В тихім сяві заграв у мережі вітрав, непримітне село загубилось. Та для мене воно у минуле вікно, саме тут я колись народився. У віконце моє промінь світла нальє, пахнуть запах нелюбистком. Серед безлічі сіл я впізнаю своє, тільки в ньому так пахне дитинством. В піднебесній імлі збились клин журавлі, берег теплий хманить у вирі. Ви над рідним селом помахати крилом, не забудьте, журавлики милі. Пам'ятаю ті дні, диво верби сумні, пишнокосі русяві красуні. І звабливі стежки, ті, якими десь ми вдвох блукали закохані юні. Долі бистра вода підхопила звізда і далеко від дому шила. Та за рідним селом материнським теплом кожен раз моя доля тужила. Під небесний млін збились клин журавлі, берег теплий хмалить у вирі. Ви над рідним селом помахати крилом, не забудьте, журавлики милі. Ми також вітаємо наших поважних, найстаріших жителів села Соколівки. Бажаємо їм здоров'я, терпіння, гарного настрою. Шумлять роки, мов на вітрах тополі, а в тих роках і сонце, і дощі. Бажаємо насолодитись волю приємними сюрпризами в житті. Щасливо, наче зірка, променіти, отримавши від долі все сповна. Для вас сьогодні всі найкращі квіти, теплом осяяні захоплені слова. Бажаємо вам щастя, здоров'я, добра, щоб вас до віку доля берегла, щоб шанували вас завжди за те, що на землі лишили ви сліди. Бака, Ларика, Ларика.
Немає в світі кращого добра, як хата повна голосів і сміху, коли у ній багато підроста, дітей батькам на радість і на втіху. Хочемо привітати сім'ї, які щедро дарували тепло, добро батьківського серця своїм дітям. А перш за все хочеться відзначити батьків, які мають трьох і більше дітей. Побажати їм терпіння, наснаги, здоров'я, подяки від дітей та поваги від людей. Для щасливих, багатодітних родин, маленьких і поважних жителів села, для всіх гостей і земляків лунає музичне вітання. Ніби вчора у пелюшках мила доня щебетушка заливалась дзвінко сміхом, наче співом солов'я, разом з сонечком станала, наче квітка розцвітала. Подорослішала доня, зрозуміла раптом я. Пригортаюся до неньки, знай, що її серденько старше слідує за мною, хоч куди я не піду. З нею казка йде веселю, відганяючи хурделі, закриваючи від вітру і відводячи біду. Хай душа твоя щоденно Божу ласку пізнає, як подібні ми з тобою, обійму тебе любов'ю, я завжди пишатись буду тим, що ти у мене є. Мама і доня, сонце в долонях, радість в обіймах, щастя в очах. Обмиває береги, є ця чарівна стрічка, не трусившись навкруги. Я до тебе прибігаю, через хвилину за меті. Моя любов спішить до тебе, до того серце світу сіл. Моя любов спішить до тебе, до того серце світу сіл. Нехаю цім розкаже річка, краєвило скаже про Я йду до тебе, милий, на землю.
серця, я стерпала свого життя, я криця покопала, та й гуля не перестала. Чуття, та прошу не зрадь моїх надій, мій орел коханий мій, та прошу не зрадь моїх надій, мій орел коханий мій. Та молю, не зрадь моїх надій, мій орел коханий мій. Та молю, не зрадь моїх надій, тут, Танько, тут! Ти ж подивись, скільки женихів! Хоч греблю годи! Ох, нарешті я дождалась свого часу. Мій вже 84 роки, а я ще й не займана я. Ой, Танько, я своїм третім оком чую, сьогодні твій день. Нікуди ці женихи від нас не дінуться. Я і моя страшна, ой, старша дружка, прийшли до вас на свято села, бо дуже ж так багато людей зібралось. Так от, молода, як ви бачите, самий смак. Бачите, яка гарнюнка. Особливо для тих, в кого зуби ставлені. Вона вночі не храпе, бо в неї безсонні. Якщо прийдете на підпитку, лаєтесь не буде, бо глуха і сліпа. 6 разів на день ставитиме їсти, бо в неї склероз. От я 7 разів заміжем була, а вона ж то жодного. От я й дала обітницю, не помру доти, поки її не віддам. Ганько, то що ти мене вже розсвалила? Женихи вже в очередь стоять. Ага. Ганько, кажи. Ой, Танько, ти бачиш, скільки женихів. Невже ж на такому святі? Та не знайдеться молодого для нашої молодої. Мені ж треба її позбутися, як старої корови восени. Якщо є хтось із-за границі, то я на переїздство власне. У нас же ж тепер безвізовий режим. Та у Європі так
таких я нема, вимерли. Айда, ну, хто-небудь, айда, ну, заходьте. А, то що, вже на одне коліно хтось став, ні обручку куди вдівати? Ой, Танько, не бачити тобі обручки, а я не помру ніколи. Ну нічого, до вечора ще время є, підемо в сусіднє село, Конело, Острожани, Мідувато, а там як время покаже. Анько, заспівай. Рошу спідницю, рошу, рошу спідницю, рошу, дуже Бога прошу, щоб Таньку хтось засватав, бо в неї своя хата. І ще двоє поросяток буде гарне у нас свято. Що, собака ти? Що я згоден? Де тут невеста? Танько, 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 дивись, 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 на тебе женихи дивляться і облизуються. Дивись тобі, дивись тобі. Ой, а як у вас звод? Ви сліпий? Це мінус. А роки у вас, а пенсія велика? О! О! Це плюс. А я ж господиня така. В мене 5 дітей, 8 онуків і 13 правнуків. І це все ваше, ваше. Ганько. Де ти, жених? Ми до батюшки йдемо чи як? Ми йдемо, а ти йдеш додому, знімаєш оці лахи і лягаєш спати, бо ти дуже втомилася. Оце, людинки добрі, вона вже 8 разів замуж виходить, а я таки й остаюся, незаймана я. Вже традиційним на святкуванні Дня села є ярмарок, на якому чого тільки не було – від смаколиків до виробів з дерева. Окрім того, усі бажаючі мали можливість взяти участь у майстер-класах з виготовлення різноманітних оригінальних виробів із паперової лози та різьби по дереву. Вирішили з батьками організувати ярмарок. Була така пропозиція – домашня випічка, солодка і здобна. Батьки всі погодилися, підтримали, дуже гарно вже спродалися, маємо гарну суму. І від Поп-Соколівка додатково отримали гарну суму, купимо дітям іграшки. Дуже задоволені результатом, батькам велика вдячність. Опорний заклад наш робить виставку і майстер-клас різьби по дереву, майстер-клас з виробів із бумаги Наталя Вікторовна, Ярослав Миколаївич. Ось зараз ви бачите, маєте, що це вироби наших дітей і разом з учителем вони на трудовому навчанні виготовляють тут різноманітні вироби із деревини. Тому і столики, і дощечки, і макогони. На будь-який смак підходять, люди беруть. Кошти ми вже по традиції, оце як продаємо, ми купуємо матеріал на наступний рік, закуповуємо на 1 вересня вже на вироби. Ну і плюс докупляємо, оновлюємо наш електроінструмент. І також я хочу зараз подякувати Олександру Володимировичу, Володимиру Володимировичу, сільській раді нашій громаді за те, що вони також нам допомагають і вкладають кошти в наш заклад, в наших дітей, в інструменти ось купляють, ремонти роблять. Ну. Оце моя перша корзиночка, яку я купила. Ну і один прекрасний день подивилася, думаю, то хіба в мене руки виросли не з того місця, попробую я. Дякуючи інтернету я знайшла дуже гарні відео-майстер-класи, які показують, як крутити трубочки, як їх фарбувати, що робити з готовим виробом, як його обробляти, як його ґрунтувати. І одним словом, так вийшло, що я вже майже 5 років займаюся цією справою і дякую одному жашківщанину Володимиру Раку за те, що він підсадив мене на таку справу. Виготовляю на подарунки друзям, рідним. Це взагалі дуже така релаксуюча справа, коли на когось розсердився чи хтось десь щось не так сказав, сідаєш і починаєш крутити трубочки. Ось, наприклад, це із перших виробів, це коли ще я не дуже тямила, чим фарбувати, це морілка
водна, розведена водою. Можете потрогати, воно має такий міцний вигляд. Ну, це ці корзинці десь коло 5 років. Це я подарувала своїй колезі. От я пробувала балончик з фарбою, трішечки золота і от така підставка. Дівчата, туш, олівець поставити, помаду. Ось є така класна річ, називається міні-бар. Можна заховати, можна від дітей цукерки заховати. Це виріб цього року, це називається пасхальна курочка. Я трошки квілінг кручу, дуже, ну, таке класне заняття. І це називається чайний будиночок. Сюди кладуться чайні пакетики, цукерки. Ну, це така свого роду, будемо казати, кухонна прикраса. Сьогодні вже на заході ви даєте майстер-класи. Ну, це вже мій, це вже мій другий майстер-клас. Перший майстер-клас я давала 28 лютого. У нас в закладі був день відкритих дверей. Теж багато людей спробували і, ну, зрозуміли, що це справа цікава, але разом з тим важка. Але, ну, хто не хоче взяти цю планку, ну, то, звичайно, без бажання взагалі нічого робити не можна. Організаторам заходу вдалося наповнити свято різнобарв'ям номерів, місцевим колоритом, патріотичними нотками. Розваг вистачало як для дорослих, так і найменших жителів та гостей села. Не зіпсувала настрою навіть доволі прохолодна погода. Свято зігрівали соколівська гостинність та привітність. Була ясна ніченька, місяць світив. Ти до мене легінь у гості ходив, протоптав доріженьку у моїм саду, та на моє горенько, на мою біду. Через сад золотий кінь летить ворний, сад розцвітав, про кохання пісню нам соловей співав, все шукала щастя, як квітку золоту, та на моє горенько, на мою біду. Через сад золотий кінь летить вороний, доганяти літа молоді, а у тому саду я без тебе йду, відлетіли у вирі надії. Ой, не край, не правильний шлях, земля, ліжко, небо нам дах. Кому хреста, кому тюрма, вибір доля зробить сама. Тіні предків притуяємо, хай нам біка музика грає.
краще підемо в темні хоші. Вчили ви у внуків любові та благо.
чека мене моя сім'я, найдорожче єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам усім щастя, щоб прийшло важдів і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де ви світі не були, та дорога в вас сюди завжди вела, там де радість війня вас рідня. Я бажаю вам бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота, щирість дарувало серце, дружньою була уся рідня, щоб в душі світило сонце, і з радістю усім бажаю я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло важдів і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там де радість стріне вас рідня. Соколівка – село велике і перспективне. Тут і відпочивають усі гуртом, і працюють у повну силу. На сьогоднішній день однією з самих таких в цьому році успішних справ, яка вже підходить до завершення, це була фан-зона в центрі села Соколівка завдяки приватному орендному підприємству в лиці Косинюка Олександра Володимировича та Косинюк Віти Олександрівни, які приклали великого зусилля, вклали свої кошти, щоб розбудувати наш центр села. Також в цьому році в нас прийняли активну участь жителі громади у посадці клумби в центрі села. Також виходили всі разом, приносили свої квіти і висаджували. І це було дуже приємно бачити. Вже були зведені три прапори. Це прапор України, прапор Європейського Союзу і прапор нашої Соколівської громади, який ми прийняли на сесії з логотипом. І це буде наш настоящий прапор, щоб нас люди впізнавали і бачили, що наша громада розвивається. Також у нас зараз розпочалося будівництво амбулаторії, яка планується завершитись десь в середині серпня, щоб люди отримали якісні послуги по медицині. День села для соколівчан – це не просто річниця населеного пункту. Це особисте свято для кожного селянина. Тих, хто тут живе чи тільки народився, виріс. Тих, хто назавжди покинув рідне село, і тих, хто тут застався. Свято, яке об'єднує всіх, хто над усе любить свій соколівський край та пишається ним. На моє село – це ті чудові люди, ті заходи. Дуже красива природа. Тим, що воно якесь унікальне. Краса. Мені подобається село, тому що воно дуже красиве. Воно... Ну, це природа, відпочивати нібито, як люблю так, задоволення приймаю такого. За те, що в мене тут багато родичів, за такі гарні поля, за все остальне, ну, мені ще тут подобається. Це мій рідний край, це моя батьківщина, я сюди приїжджаю відпочивати, допомагати батькам, рідним, друзям. Моя хата, мій дім, моя батьківщина, моя родина, моя сім'я, мої друзі, мої колеги. Тобто це моє життя. І, знаєте, дуже гордість за моє село. От Соколівка, коли кажуть Соколівка. Воно для нас найкраще, найкраще, найдорожче. Тут найкращі люди. У нас в школі найкращі діти. Не найрозумніші. Ви бачили, як вони гарно танцюють, як вони все роблять. Тобто це гордість. Я стала частинкою Соколівки, а Соколівка стала більшою половиною мене. За село я вийшов рано вранці, згасла вже вечірня зоря. Спить село моє немов у касті, а за ним розкинулись поля. Головне багатство Соколівського краю – це люди, які тут проживають, збагачують своє село трудовими і культурними здобутками. Розуміючи це, місцева влада спільно з інвесторами, керівництвом ПОП «Соколівка» Володимиром та Олександром Косинюками
Свято з нагоди Дня села організовують таким чином, щоб кожен житель відчув свою значимість та відпочив від буденних клопотів і справ. Загуляла чумакова жінка, від себе не аж до понеділка. Чумакова жінка гуляє, бо чумака дома немає. Чумакова жінка гуляє, бо чумака дома немає. Якщо мені лежить не гуляти, як у мене чоловік, як мати. А він мене анем є не лає, а він мене гуляти пускає. А він мене анем є не лає. Хочу від себе особисто, від вас всіх, від імені сільської ради, виконавчого комітету, подякувати всім учасникам, які сьогодні нам зробили такі гарні концерти. Це Центр культури і дозвілля, Юлія Михайлівна. Саме найкраще, знаєте що, коли дають гарний конверт до хліба, так, до корови. Я вдячний сьогодні всім за те, що сьогодні зробили гарний концерт, за те, що сьогодні люди з розумінням прийшли, відпочили. Дякую. Шановні, це людина, в якої наскільки вистачає сили волі, у людини наскільки вистачає цього професіоналізму і з цими дітками займатися. Я думаю, що вона заслуговує сьогодні і на коровай, і заслуговує сьогодні на концерт. Хороший, який вони зробили. Також хотів би подякувати нашому опорному закладу за такий чудовий флешмоб, який вони підготували і порадували нас. Також у нас сьогодні вперше приймали участь дитячий садочок «Ромашка». Також хочу їм подякувати за смачні випічки, які вони нам приготували, порадували. Наше майбутнє, ми повинні про нього завжди дбати. Сьогодні ми зробили там гарний ремонт. Сьогодні. Я думаю, що дітки повинні бачити щось майбутнє. Всім вдячний вам за ваші прикраси, які ви сьогодні зробили. Я думаю, що ви будете далі працювати натхненням і будете виховувати наше майбутнє. Дякую вам. Дякую всім батькам, які долучилися до нашого ярмарку, приготували такі солодощі. Щиро вдячна всім за участь. Ну і саме головне, хотів би подякувати це нашим спонсорам, приватно-орендному підприємству «Соколівка», які приймають активну участь у розвитку громади, розбудові інфраструктури нашого села. Як ви бачите, наше село з кожним роком стає все краще і краще. Тому дякую Володимиру Володимировичу, Олександру Володимировичу за їхню активну позицію. Дякую. Невід'ємною частиною життя Соколівської громади є спорт. Особливо спортивно активні діти та молодь. Саме завдяки належній фізичній підготовці учасників і вдалося зробити родзинкою заходу вже традиційний флешмоб та численні спортивні конкурси. Цьогоріч жителі та гості свята мали змогу випробувати свої сили у гирьовому спорті, армреслінгу, дартсі, стрільбі з пневматичної гвинтівки та підтягування. Thank you.
Сокулівській об'єднаній територіальній громаді велику увагу приділяємо спорту. І в навчальному закладі опорному приділяється велика увага. Ось буквально на минулому тижні наші дітки грали такий футбольний турнір, як шкіряний м'яч із командами Лисянки, Монастирища, Маньківки, міста Умані. Два дні назад також грали першість Уманського району. Наша команда футбольна «Сокіл» заявилася на першість Уманського району. Дорослі чоловіки з футболу зіграли 2-2. Минулий тиждень зіграли із командою Уманського району Іванівкою 2-1. І наступний матч у нас село Текуча. Тому громада живе спортом і не тільки там футболом одним, але взагалі приділяємо увагу таким видам спорту, як волейбол. Наші дітки приймали участь у першості України з волейболу в місті Хмельницькому, Києві, Харкові цьому році були. Баскетбол також на першості області зайняли друге місце, і хлопчики друге місце, дівчатка третє місце в зональних змаганнях. Тому і дорослі, в нас доросла жіноча команда дуже добре грає в волейбол. Ми вже на День молоді більш масштабніше зробимо спортивне наше свято таке. Там будуть і різноманітні заходи, і конкурси, більш такі спортивні. Сьогодні День села, тому ми в такому більш концертна програма, там виставки різноманітні. А от уже на День молоді ми такий більш масштабний спортивний захід будемо робити. Один! Від 24! Два! Три! Весело, шумно, красиво. Ну, в мене серце від гірьок чуть не стало, це точно. А чому? Ні, ну як ще хлопці оце піднімали по 20 разів, по 17, це ще, ну, 70. Я прямо ж не могла, в нього так ці напрягалися ці мишці. Таке враження, що ось бахнуть. Страшно, правда. А так взагалі все красиво, мені подобається. Ось так дружно та масштабно готуються у Сокулівці до усіляких святкувань. Одні відповідають за фінансову сторону гулянь, інші – за розважальну частину святкової програми. Не менш відповідальну місію на подібних святах покладено і на місцевих майстрів кухарської справи. Бо де ж ви бачили, щоб на українських сільських гулянях гости відпускали додому голодними? Тож, упродовж заходу усі бажаючі могли поласувати справжньою козацькою кашею та духмяною рибною юшкою. На таку кількість людей, як зібралися того дня у Соколівці, потрібно чимало усіляких смаколиків приготувати. І ось тут соколівчани знову ж таки проявили себе як одна дружня родина. Словом, до організації святкувань, як кажуть, долучилися усією громадою. Саме в такій згуртованості та співпраці і проявляється істинний патріотизм, щира любов до ближнього, любов до села, любов до батьківщини. Масштабний захід з нагоди Дня села Соколівка залишив масу приємних вражень як у сельчан, так і в гостей свята. Сьогодні, в такі скрутні для країни і кожного її жителя часи, подібні зустрічі, святкування вкрай необхідні. Вони виховують дух патріотизму, згуртовують людей, наповнюють приємними емоціями, додають віри, сили, наснаги. Так як я вчитель освітнього закладу, то я взагалі у захваті від самого концерту, від Дня села і в захваті від активності наших людей, а особливо я дуже горджуся нашими дітьми, тому що діти – це майбутнє нашої країни. Це дуже хороше свято, воно у нас традиційне в нашому селі, тому
Рахуєте, потрібно продовжувати традицію? Звичайно, традиції потрібно продовжувати. Мені подобається найбільше, щоб тут продають їжу, щоб, ну, саме найкраще. Хороший день сьогодні, гарно відпочиваєш? Так. Да. Щастя, здоров'я, крепості, мирного неба над головою. Дуже подобається. Я, наприклад, танцюю на всякі свята, і мені подобається так робити. З задоволенням приймаєш участь в заході? Так. Да, понравився, хорошо організували. Ну, так більше нічого немає сказати. Хорошо время провести, таке ідеальне місце. Те, що це свято є у нас в селі, це чудово. Це чудово, тому що люди тут хороші живуть, працювати живуть і заслуговують на те, щоб був такий день, яким вони могли прийти з сім'ями, відпочити, подивитись хороший концерт, діти могли також відпочити, мороженого купити. Взагалі це справжнє свято. Тому я задоволений. Я вам скажу більше, то я працюючи і директором школи, і головою адміністрації. Ну, в принципі, не було в нас цього в селі такого. От. Свята бували, звичайно, по-різному, але щоб день села, ось так на стадіоні, так урочисто, так красиво. Потрібно і продовжувати. Значить, ви подивіться, по-перше, що дітей багато залучають. Значить, як вони готуються, вони знають, що це свято, що до його треба, тому що їхні батьки прийдуть, їхні дідусі, бабусі прийдуть. Ну, я б захоплений, чесно говоря, значить, і бажаю не тільки соколівчанам, а всім нашим, щоб було у нас більше радості, більше посмішок, щоб кінець кінців ця проклята війна кінчилася, щоб мир був у нас, всім вам. Враження дуже, дуже цінне, багато труда доклали люди, багато людей. Задоволені, дивіться, як гарно це все організовано. Ми вам всім дуже вдячні. Хай так буде кожен рік, хай щастить. Сконали хутори, завжди прапор догорить.